Отже, ми переходимо до другої частини. Це інструменти та навички в пошуку очевидців для ваших матеріалів. Зрозуміло, що ми всі в зв'язку з пандемією перейшли працювати онлайн, і відповідно, часто очевидців також змушені були шукати саме дистанційно, онлайн. А ми переходимо, власне, до інструментарію, як шукати. Я також зараз найбільше часу проводжу в Фейсбуку і перевіряю інформацію в Фейсбуку і шукаю інформацію переважно в Фейсбуку, але зрозуміло не тільки. І найпростіший спосіб – це, звичайно, шукати очевидців серед друзів або все-таки по геолокації через Фейсбук, оскільки станом на зараз політично активна аудиторія там найбільше. Але потрібно не забувати, що другою соціальною мережею, яка наздоганяє Фейсбук і дуже динамічно розвивається останні 4-5 років, це є Інстаграм. По аудиторії він майже дорівнює Фейсбуку, просто ця аудиторія візуалів, вона молодша, вона більше любить фотографії і відео, але так само, як і в Фейсбуку, це є один власник, і система пошуку очевидців там досить схожі. Ми, звичайно, розберемо на прикладі Фейсбуку, а будемо говорити про всі інструменти коротко, оскільки формат вебінару не дозволяє детальніше їх використати. Але що потрібно пам'ятати? Всі ви, мабуть, знаєте функцію пошуку друзів. Не знаю, чи звертали увагу, що шукати друзів можна фільтруючи по місту і по регіону. Що це означає? Що якщо людина чесно вказала своє місто проживання, то ви можете там в цьому місті знайти очевидця. Наприклад, якщо мова йде про Червоноград, то ви можете відфільтрувати людей, які мешкають саме в Червонограді, і пошукати, чи немає там, наприклад, колег-журналістів, які вам можуть допомогти в перевірці того випадку, про який згадував Віталій. Другий фактор, який є на слайді, ми можемо шукати людей по університету, тобто по навчальному закладу, по місцю роботи, також там по школі, дитсадочку люди вказують неймовірну кількість даних про себе. Там по улюбленому спортивному клубу, по кав'ярнях, які хтось відвідує. Головне цей інструмент пошуку тримати в голові і його використовувати. Звичайно, найпростіше застосовувати сервіс, найпростіше використовувати спільних друзів. Зараз багато політиків, звичайно, закривають друзів від більшості їхніх френдів, і я кожному з вас рекомендую закривати друзів, але, на щастя, не всі так роблять, і чим більш далека від політики людина, тим рідше вона про це думає, і через спільних друзів можна також знайти саме того спікера, якого ви шукаєте. Є система глобальна, світова, якою користуються всі західні медіа, це People. Але, на жаль, якщо раніше цей сервіс був частково безкоштовний, то зараз він повністю платний, треба мати на нього передплату. І це потрібно робити тим редакціям, які працюють з західними темами регулярно і регулярно перевіряють цю інформацію. Для України є сервіс Номер.орг, він тут шукати треба російською мовою, але певним чином туди потрапляє база домашніх адрес людей, які реально зареєстровані в Україні. Часто це ті люди, які мають старі телефони стаціонарного зв'язку, але не тільки. З мого досвіду шукала я і перевіряла інших людей. Наприклад, люблю використовувати цей сервіс для того, щоб перевіряти, людина якби справді жива, і з нею варто вести дискусію в Фейсбуку далі, чи це бот. Тому що, якщо ви хочете перевірити, наприклад, знайшли героя в Луганську і перевірити, чи дійсно він живе в Луганську, то дуже рекомендую Номер.орг, прізвище, ім'я вводити російською мовою, перевіряєте, чи є в нього там реєстрація, або якщо є телефон, то реєстрація є.
І ми бачимо, що на даний момент ця база має понад, ну, майже 53 мільйони записів, тобто досить багато, більше, ніж мешканців України. Але сервіс хороший, корисний і досі робочий і безкоштовний. Власне, хештеги так теж дуже добре працюють. Ми розуміємо, що в Фейсбуку це радше така функція якби розваги і дизайну тих людей, які використовують теги, а також моніторингу. Так? Тобто, якщо використовуєте тег, то зручно моніторити, що робить велика команда, наприклад, в різних куточках України. Вона не так добре працює для пошуку, але ми всі сподіваємось, що Фейсбук добудує систему хештегів, і в Фейсбуку непогано працюють геотеги, відповідно, це є підказкою, де й кого шукати. В Інстаграмі система хештегів працює дуже добре, так само вона добре працює в Твіттері, і це допомагає знаходити потрібних героїв. Звісно, рекомендую дуже користуватися і відстежувати саме хештеги. Давайте ще поговоримо про сервіси, як шукати людей. Є такий сайт Top Ten Reviews, і тут ви можете щороку відстежувати, які в світі популярні сервіси для пошуку людей, для пошуку ваших героїв. Вони, звичайно, переважно платні, але якщо ви регулярно потребуєте шукати людей, то, будь ласка, зайдіть за посиланням, подивіться, можливо, щось для себе підберете. Нові сервіси часто на певний період пропонують або систему trial, тобто спроби на 2 місяці, ой, на 2 тижні, на місяць, або ж дають якісь обмежені безкоштовні функції. Але оскільки весь світ переходить на монетизацію, на жаль, все більше наших улюблених інструментів для верифікації стають саме власне платними. І хотіла звернути увагу на те, що якщо ви знайшли людину в якійсь одній мережі і хочете перевірити, чи є вона в інших соціальних мережах і взагалі де є, то дуже рекомендую кросплатформений пошук Гугла All in URL. Наприклад, я пошукала Віталія Мороза і знайшла одразу всі сторіночки в соціальних мережах і навіть статтю про базу псевдосоціологів Віталія. Ну, але це не стосується мене насправді, тому що все ж таки Віталій Мороз доволі популярне ім'я, і це чудово, що є багато українців з подібним іменем та прізвищем. Так, а власне, після того, що ви знайшли за допомогою пошуків, а пошуковиків, а всі пошуковики це роботи, треба все-таки ще робити звичайну людську перевірку. Отже, давайте ще поговоримо про те, як перевіряти фотографію. Це стара легендарна історія про Галину Пишняк, яка ту саму жінку, яка бачила в місті Слов'янськ після деокупації розп'ятого хлопчика, якого ніхто крім неї не бачив. Відповідно, дуже багато журналістів описували її історію, і от зараз я просто взяла як приклад, як перевірити цю фотографію. Так, і от така фотографія, власне, з першого каналу Росії в чорній облямівці. Ми можемо знайти через reverse image search, перевірити, коли вона перша з'явилася. І ось якщо ви використаєте цей сервіс, поставивши собі його на комп'ютер, або просто зайдете на сайт teeneye.com, ви знайдете, що в 2016 році та вже були такі скріншоти в чорній рамочці. А хто не використовує ці інструменти для перевірки фотографій, дуже рекомендую, будь ласка, використовуйте. Тому що, наприклад, найбільша проблема, яка зараз є в Фейсбуку, яким ми всім користуємося, це засилля ботів, і вони будуть тільки збільшуватися під час місцевих виборів, я в цьому майже впевнена. Відповідно, щоб не ловитися на ботів, треба перевіряти фотографії. Ось вам показую ботесу Наталя Сидоренко. Ми її власне запелінгували, коли вона була людиною, яка поширювала інформацію, начебто співробітниця міської ради одного з невеликих міст Київської області. А нас здивувало, що такої співробітниці немає в списку співробітників на сайті цієї міської ради, і, власне, зробили перевірку по фотографії. І що цікаво, що перевірка, коли ви її сортуєте, зразу видає картинки дівчаток на аватарку. Тобто це типова картинка гарних дівчаток на аватарку, яка приваблює підписників. І знову ж таки, коли ми говоримо про те, де і що ми шукаємо, де і що ми перевіряємо. Ми багато говоримо про Фейсбук, ми говоримо про Інстаграм, тому що це джерело реально крутих фотографій і відео.
Ми говоримо про Телеграм, тому що він зараз набирає обороти, але ми, як журналісти, розуміємо, що є багато інших соціальних мереж. Я рада, що називали Viber як месенджер, де дійсно можна знайти собі героїв. Особливо, коли вам треба перевірити, чи оцей хворий на коронавірус живе саме в цьому будинку, через чати ОСББ це можна зробити, наприклад, які є в Viber. Але також треба не забувати, що є Skype, і там теж є база даних, і що ВКонтакті і Однокласники, які є під забороною для українських провайдерів, забороною доступу для українських користувачів, є дуже цінними базами даних для журналістів. І от чому я згадала в контексті саме Наталі Сидоренко, бо ця фотографія дуже популярна на аватарках в Однокласниках, і вона там використовується року так з 2009-го, якщо я не помиляюсь. Відповідно, дуже стара і дуже популярна фотографія дівчинки. Коли може знадобитися ВКонтакті чи Однокласники? Ми дуже любимо категоризувати соціальні мережі за віковими категоріями. Зрозуміло, що ВКонтакті вам може знадобитися для перевірки росіян, якщо ви шукаєте очевидців чи героїв тут, тому що дуже популярна мережа саме в Росії. Якщо ми говоримо про Однокласники, то дуже часто там мають сторінки люди, які вчилися в Радянському Союзі і дійсно по Радянському Союзу зібрали собі однокласники, вчилися в вузі в Радянському Союзі. Тобто це старше покоління. Я хотіла навести приклад, що коли ми перевіряли полонених українських моряків в Криму, їх не було ніде, крім як в Однокласниках. Тобто ця соціальна мережа досі, наприклад, популярна серед колишніх військових, серед військових пенсіонерів, їх можна знайти саме там. Тому, коли ми шукаємо очевидців, треба розуміти, ще в якій соціальній мережі найімовірніше ми їх знайдемо. І останню річ, яку я вам хотіла показати, це пошук відео. Пошук відео від очевидців – це не проста штука, тому що коли з'являється дуже цікаве відео, наприклад, на Ютубі, часто його переливають на Фейсбук в поганій якості і його поширюють, і так ви його маєте. Або ж, коли з'являється відео від очевидців на Ютуб, його можуть перепощувати локальні медіа, ви думаєте, що це відео саме конкретної редакції, а воно від очевидця. І як дозволяє Ютуб це знаходити? Наприклад, якщо ви знаєте, що в Одесі стався потоп, і вам треба швидко знайти відео від очевидців, ви можете зробити фільтр, наприклад, сьогодні, за останню годину, і перевірити всіх користувачів, які завантажували аналогічне відео. Це працює, і дуже часто саме от таким шляхом оперативного моніторингу ми знаходили контент для використання в наших медіа. Ну і зрозуміло, що є правила роботи з контентом в соціальних мережах. Я просто коротко нагадаю, бо коли ви працюєте в соціальних мережах, обов'язково треба проводити ідентифікацію, перевірку джерела із місту. Тобто перевірити дійсно, чи міст, який обвалився в Миколаєві, зробив ось нещодавно, це вдруге, чи це фотографія рік тому. Тобто перевіряєте те джерело, звідки ви дізналися. Наприклад, Фейсбук і профіль автора. Що ви перевіряєте? Власне контент, дату створення контенту, ну і місце подій. Ви можете, після цього ви мусите знайти і перевірити перше джерело інформації. Це те, що я говорила про відео. Ви думаєте, що відео вперше з'явилося в Фейсбуку, а воно могло б бути перелите з Ютубу або навіть з соціальної мережі ВКонтакті. Ну і, звичайно, якщо ви хочете використати це відео або фото, ви маєте отримати дозвіл автора або першого джерела на використання цього контенту, якщо йдеться про комерційне використання. В соціальних мережах простіше, ви можете просто тегнути автора або його вказати, хоча я бачила десятки прикладів, коли автори ображалися, якщо їх не вказували, хоча навіть не вказування автора, це є, звичайно, звичною практикою в соціальних мережах. А коли ви користуєтеся YouTube, звертайте увагу також на канал, який, коли він був створений. Якщо очевидець публікує якесь сенсаційне відео, але в його каналі є тільки одне це відео, і канал створений буквально кілька днів тому, тобто це вже викликає певні підозри. Також, якщо ви бачите відео, яке є поганої якості, ймовірно, що воно десь перезалито з якихось інших джерел. Тому що зараз все ж таки користувачі користуються смартфонами, і там може бути відео у режимі HD, вони часто знімають його, і коли заливають, то воно показує оцю хорошу якість. Але справді YouTube дозволяє величезну кількість можливостей пошуку відео коротких, довгих в форматі 4K чи HD. Так, тобто оці всі додаткові параметри. Я готова ще раз показати власне цей слайд. Ось дивіться, бачите? Тобто дата завантаження, тип, тривалість, характеристики, відповідність. Власне, просто використовуєте функцію фільтрувати, яку я вам показую, і ця функція вам дозволить знаходити класне відео,
Його є багато, якщо подія дійсно привертає увагу людей, тому що дуже багато українських користувачів люблять зняти і залити саме на YouTube канал.